Прилетіла ракета і... Василь саме приїхав мити автівку, коли пролунав вибух. Чоловік отримав контузію та поранення руки. Тут вже нічого не зробиш, все. Повністю. Ну, він сам подзвонив жінці і сказав, а я ремонтували і мили. А що тут, крім автомийки, ще розташовано було? Кафе. За кілька секунд до вибуху чула гул ракети місцева жителька Наталя. Говорить, повітряну тривогу до вибуху оголошено не було. Щось пролетіло. Я навіть і не побачила, що. Собака залетів у хату, а ми ж поприсідали з чоловіком, не могли ні це. А тоді раз і бахнуло щось. Добре в нас навіть здригнулася хата. Це цілком цивільний об'єкт. Так, дійсно, там є і кафе, кав'ярні. От. Чому? Розуміння немає. Стан потерпілих різний. Один чоловік втратив око, осколкові поранення і шиї, і різного ступені поранення. По завершенню аварійно-рятувальних робіт відомо про 6 поранених та 3 загиблих. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, Суспільне новини, Миколаївщина.